розмова останніх насправді місяців про те, що всі чекають на результати контрнаступу, і якщо Україна покаже, що вона може, отак як там на Харківщині було, отак як з Херсоном було, то тоді Захід чи буде давати більше зброї, чи буде більше підтримки давати, чи принаймні не забирати її. Якщо ж Україна покаже, що це складно, що неможливо і не буде успіху до якоїсь певної дати, то тоді, можливо, Захід буде схиляти Україну до перемовин з Росією. Навіть західні аналітики почали більш обережно цього ставитися. Я читав редакційний текст у Washington Post, де говориться, що Україна має там зайняти більш серйозні позиції в результаті наступу. На випадок, якщо одна з сторін колись захоче сідати за стіл перемовин. І це правильне формулювання. Ось це правильне формулювання. Якщо одна з сторін колись захоче сісти за стіл перемовин. Чи обидві. Але якщо ми дивимося на ці сторони, і на Україну, і на Росію, то ми маємо передбачати, що Росія не буде бажати сідати за стіл перемовин, принаймні в осяжній перспективі. І що в цій ситуації залишається Заходу? Ось Захід говорить Україні, ви не виправдали наших сподівань, у вас не ті військові можливості, ви не так використовуєте нашу допомогу, як мали б. Ви маєте знайти якесь політичне рішення з Росією. А Росія говорить, прекрасно, політичне рішення, визнання територіальних реалій, денацифікація, демілітаризація, нейтральний статус, гарантії невступу до Європейського Союзу. До речі, дорогі західні друзі, якщо ви хочете якихось перемовин, по-перше, гарантуйте те, що ми у вас просили у лютому 2022 року, що жодна радянська республіка не буде вступати в НАТО. По-друге, у нас тепер є додаткова умова. Скасуйте, будь ласка, кандидатський статус для України і Молдови, тому що жодна колишня Радянська Республіка не має вступати до Європейського Союзу. По-третє, розірвіть угоди про стратегічне партнерство з Україною, якщо можна це зробити. І по-четверте, заберіть звідси всі новітні озброєння, які ви поставили. А, не тільки з території України, ми забули. І ще з території країн, які приєдналися до НАТО після 1997 року. Прочитайте документ. Ви ж хотіли мирно все вирегулювати. Ми вам дали документ. Хочете перемовин? Перечитайте його ще раз. Тільки скасуйте ще санкції. Я не думаю, що Росія буде щось інше пропонувати. Я думаю, що як тільки вона побачить, що з нею бажають перемовлятися, вона не тільки про свої умови ці згадає, а ще й додаткові висуне. І що тоді буде робити Захід? Скаже, ой, ну дійсно, ми такі взагалі незграбні ідіоти. Треба було відразу все вирішити, відразу з цим погодитися. Відмовляємося від нашого суверенітету. Питання вступу в НАТО буде вирішувати тільки Російська Федерація. Ми навіть угоду з Росією підпишемо між НАТО і Росією, що жодна країна не може вступити в НАТО без рішення Ради Федерації і Державної Думи Російської Федерації. І ще патріарха Російської Православної Церкви. Будемо їздити за благословенням до Кирила. Ну так же не буде, правда? Тому у Заходу нічого не залишиться. Як продовжувати допомагати Україні? Ось в чому взагалі сакральний зміст цієї ситуації. Ми весь час говоримо про екзистенційний конфлікт. Екзистенційні конфлікти не вирішуються так, як звичайні війни. І вважати, що перемовин немає тільки тому, що в нам вони не потрібні, це величезна помилка. Перемовин немає ще й тому, що до них абсолютно не тяжіє політичне керівництво Російської Федерації. І як тільки воно помітить, що хтось хоче з ним перемовин, воно відразу зробить все, щоб ці перемовини або відбувалися на максимально вигідних для Росії умовах, яких з якими ніхто не погодиться, або щоб їх взагалі не було. Тобто, в принципі, ця теза про те, що Захід може схиляти Україну до перемовин з Росією, ну, вона розбивається, тому що якщо використовувати ті аргументи і те бачення з боку, чого хоче Росія, за яких умов і на яких умовах вона взагалі готова розмовляти і чого хоче, ну тоді про які перемовини дійсно може йти мова. Я і задаюся цим питанням. У нас багато було умов перемовин. Ми говорили, що ми готові до перемовин, якщо Росія відійде на лінію 24 лютого 2022 року. Це була, до речі, перша ідея перемовин, як з якою виступали це і українське керівництво. Це перші тижні повномасштабного вторгнення. Так, і західне керівництво. Тепер президент України говорить, що ми готові до перемовин, коли ми повернемо собі контроль над всією міжнародно визнаною територією України. Але я задаюся питанням, а чому в цих умовах мають відбуватися перемовини?